Інформація про смерть 30-річної жінки в обласній інфекційній лікарні зранку 25 квітня вмить облетіла соціальні мережі. Зокрема, користувачі Фейсбуку причиною смерті називали отруєння маринованими грибами, ботулізм та звинувачували лікарів у ненаданні необхідної сироватки хворій. Натомість керівник інфекційної лікарні спростовує цю інформацію. Констатує, факт смерті жінки у медичному закладі мав місце, однак не від ботулізму. Тут ботулізму не було. Ми цей діагноз клінічно зняли вже під час обстеження. Проведено розтин, і на розтині, опять же, при огляді не знайдено симптомів ботулізму. Там є ознаки енцефаліту, тобто запалення мозку. Лікарі кажуть, жінка поступила до них з Воловецької районної лікарні, де пробула до цього 2 дні. За словами пацієнтки, вона вживала мариновані гриби, що дало підстави вважати лікарям Воловецької лікарні про ймовірність ботулізму. Однак симптоми, які мала пацієнтка, були схожі. Лікарі зробили комплексний аналіз. Наразі очікують на результати лабораторного дослідження. Було відібрано також, ми отримали промивні води шлунку від хворої для дослідження на наявність будника ботулізму. Ці дослідження тривають і буде результат лише 5 травня, тому що є певна методика, яка ми повинні її дотримуватися. Померла жінка від різкого пониження тиску. Лікарі перевели її у відділення інтенсивної терапії, де проводилася симптоматична терапія. На жаль, навіть попри правильно поставлений діагноз ще у Воловецькій лікарні, врятувати жінку не вдалося. Енцефаліт розвивався задовго до госпіталізації пацієнтки. Патанатом виразився, або сказав так, що такий процес не міг бути протягом 3-4 днів. Найменший період, який хвора хворіє, це приблизно 8 до 10 днів. Тому що такі зміни у пресекції були, які свідчать про більш тривалий період захворювання. Що ж до введення сироватки, яка може врятувати від летальних наслідків при ботулізмі, лікарі кажуть, її не вводили, тому що підтвердження захворювання не було. Наголосили, вакцина у медичному закладі, незважаючи на її практичну відсутність в Україні, ще є.